епоху цифрового світу онлайн-ігри стають трендом. Потужна комп'ютерна індустрія постійно вдосконалюється, а кількість затятих гравців дедалі збільшується. Тепер грають люди різного соціального статусу та віку. До речі, діти захоплюються онлайн-іграми в середньому з 2-3 років, а найбільш відданими гравцями вважаються молодші підлітки. Тож яким іграшкам сьогодні віддають перевагу юні геймери та чому? Дивіться далі. Жодна гра з елементами виживання не дарувала стільки неосяжних можливостей для гравців, як Fortnite. Яскравий графічний дизайн з невеликим ухилом в мультяшність не просто дарує візуальну насолоду, але й дійсно чіпляє. На відміну від звичних темних і похмурих шутерів в жанрі Battle Royale, на вас чекають приємні і веселі перестрілки з детально опрацьованими декораціями. Ігровий жанр «Королівська битва» – це затяжний бій на виживання, де гравці замкнені на обмежені за розміром території, змушені шукати озброєння і припаси, щоб виживати самим і знищувати ворогів. Мета – залишитися останнім живим гравцем або командою. Все сходяться на середину карти, тому що там зона, яка знімає життя, можна вважати. Ну, тобто, допустимо, у кожного 100 хп, як це говорять геймери. І, виходить, вона знімає. І всі літять посередині карти. Ну і там, хто виживе. Грати одному, звичайно, весело, але з друзями – зовсім інша історія. Fortnite пропонує кілька режимів, в яких ви можете виступати в ролі двійки або ж загону з 4 гравців. У парі ви воюєте з 49 іншими двійками, а якщо у вас набрався цілий загін, то вам протистоятимуть 25 інших команд. Ну, взагалі, ми договорюємося через приложення Epic Games. Тобто через приложення Epic Games можна скачати і Fortnite, і там можна спокійно переговорити, договоритися. Ну, або ж через телефон, як звичайно, як всі роблять. Ну, або ж так буває, на рандом чистий. Тобто ми заходимо в Fortnite, якщо хтось в сіті, його приглашаємо і з ним граємо. Fortnite – яскрава гра, яка інтуїтивно зрозуміла навіть тим, хто до цього майже не торкався відеоігор або грав у казуальні дрібнички розряду Candy Crush і Subway Surfs. До управління, стрільби і тактичних дій звикаєш буквально за перші 5 ігор. Другою за популярністю грою наші юні експерти назвали Brawl Stars. Це онлайн-гра для мобільних пристроїв в жанрі екшен, в якій успіх гравця великою мірою залежить від його реакції і здатності швидко ухвалювати тактичні рішення. Головне завдання – накопичити якомога більше кубків і потрапити в таблицю лідерів. Гра у сіті ділиться на кілька режимів. Одиночне стикнення – це там, де ти один граєш. Парне стикнення – це коли ти з другом граєш або просто рандомный чел. Дальше. Захват кристаллов. Это 3 на 3. Нужно подобрать, то есть есть место, в котором вылазит, можно считать, кристаллы. Не знаю, кто их выкидывает, но, короче, вылазит. И у кого больше, то есть вообще нужно набрать кристаллы до 10. Кто первый их наберет, допустим, набралось до 10, там еще считают 15 секунд. И можно считать, та команда, которая выиграла, можно считать, победила. Мой любимый, кстати, режим – это броубол. Броубол – это там, где мячики разные, там дерутся за мячик, это очень прикольно. То есть там можно забивать голы очень красиво. У Brawl Stars є поділ на клани, чат, список друзів і бокси як нагорода за перемогу, а також багато іншого. І цей перелік можна доповнювати. Гра дуже барвиста та схожа на динамічний мультик. Безліч різноманітних карт не дай звикнути до них миттєво. З величезною кількістю персонажів деякі доступні відразу, а для отримання інших доведеться неабияк постаратися. Спочатку дають одного персонажа. Чтобы получить второго, нужно заработать 10 кубков. А чтобы эти кубки зарабатывать, нужно идти в бой. И там, если много играть, ну, не сильно много, можно будет получить
нового персонажа Кольта за 60 кубков. И за 250 можно будет получить Була, ну и так до конца. Есть много редкостей, достаточно редкие, сверхредкие, эпические, мифические, легендарные. И есть еще новый боец, который вышел совсем недавно в обновлении, хроматический. Так, погнали. О, я заметила этого очкарика. Короче, мы сейчас не будем никого убивать, потому что это большие кубки. Это что только что было? Да, Шелі, це реально фантастика. Майнкрафт не потребує представлення. Це одна з найвідоміших ігор останнього десятиліття. Популярний віртуальний конструктор підкорив мільйони дітей і дорослих у всьому світі. Всупереч думці далеких від відеоігор людей, це не безглуздий вбивця часу, а багатий можливостями інструмент для творчості, в якому можна реалізувати свою фантазію і створити дивовижні світи. Эта игра как реальная жизнь, только в кубиках. И там делают шаг, находят всякие алмазы, там можно играть с друзьями. То есть там все можно. Там можно сделать кота, конечно, но для этого нужны будут свои материалы, блоки. Там еще нельзя, допустим, увидеть радугу. Я знаю точно. Там ее можно сделать, но увидеть ее, собственно, нельзя. Сделать радугу можно из шерсти. То есть, допустим, ты убиваешь овцу, и от нее, допустим, мясо и шерсть дается, такая квадратная. Майнкрафт знову набирає популярності завдяки виходу оновлень, а також додаванню в Xbox Game Pass і анонсу нових проєктів. Жодна інша гра у світі так не розвиває фантазію і творче мислення, як Майнкрафт. Не дивно, що багато дітей перейшли з конструкторів реальних на цей інтерактивний. Замикає четвірку лідерів онлайн-платформа Roblox. Якщо ви шукаєте цікаву гру з блоками та битвами, то вам сюди. Roblox надає майданчик, де гравці можуть повною мірою продемонструвати свою креативність. Це гра, в якій можна власноруч формувати ігровий світ, наповнювати його зброєю, місцевими орієнтирами, будівлями та іншими деталями. Щодня віртуальні дослідники вирушають у Roblox, щоб створювати пригоди і грати зі своїми друзями у захопливому тривимірному середовищі. Roblox – это игра, в которой есть более 15 миллионов разных игр, созданных пользователями. Например, есть игра, называется Car Crusher. Тут ты берешь машину, садишься в нее, и тебе нужно ехать там в такие места, где можно ее разломать. И чем больше ты будешь ее ломать, чем больше тебе будут давать денег. И за это ты можешь покупать себе новую машину и опять ее ломать, и она у тебя будет опять появляться.
У Roblox гравці мають змогу купувати, продавати і створювати віртуальні предмети. Успіх гри полягає не тільки у величезній базі користувачів, але й в тому, що вона змогла перетворити своїх гравців у творців. Якщо є бажання, можна навіть потрапити до світів інших гравців і подивитись на те, що створили вони. Некоторі придумують слишком якісь странні ігри. Кто-то нормальные игры придумывает, которые посещают в день тысячами людей. Обычно я люблю играть в хорроры. Это называется Пиги. Там ходит такая свинка с дубинкой. Если там вам нужно выбраться из дома, пока она вас не поймала. А если вас поймает, то вам конец и нужно будет ждать до конца, уже когда закончится именно игра, в которой вы играли. Ну, ви можете наблюдати за іграками, які ще не поймали. На завершення важливо зазначити, що комп'ютерні ігри не мають таких розвиваючих і розслабляючих ефектів, яких неможливо було б досягти в реальному житті. Але завдяки високій динамічності дії і барвистості комп'ютерного зображення вони дуже привабливі, особливо для дітей молодшого шкільного віку. Тому, відповідно, поводження з ними вимагає особливої обережності. Так що грайте в хороші ігри і пам'ятайте, в усьому слід знати міру.